Це Суспільна студія проєкту «Сьогодні головне». Чи завжди знижена ціна справді вигідна? Чи завжди акція зрозуміла? І чи завжди реклама правдива? Це будемо з'ясовувати з Оксаною Калініченко, начальницею відділу захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Пані Оксано, продавці продають, споживачі купують товари чи користуються послугами. При цьому хочеться, щоб ці стосунки були чесними і нічиї права не порушувались. Які закони, які документи регламентують ці відносини продавця і споживача? Добрий день, шановне панство. Хочу вітати всіх з наступаючими різдвяними святами і новорічними. Закон України про захист прав споживачів регулює відносини між суб'єктом господарювання і споживачем. Це основний закон. Потім для суб'єктів господарювання, коли ми йдемо на перевірку, це найбільше, що ми приділяємо увагу, це чи дотримується суб'єкт господарювання правил торгівельної діяльності. Це основні два такі закони, на які ми опираємося. Найбільше, на що звертаємо уваги, це чи правильно оформлений цінник в магазині. Це, перш за все, на це звертає, напевно, свою увагу і споживач. Про цінники. Цінники бувають різні. Красиві, інформативні, не дуже інформативні. Яка інформація має бути на ціннику, аби він відповідав усім вимогам закону чи інших якихось документів? Перш за все, інформація для споживача має бути на державній мові. Це перш за все, на що треба звернути увагу. Друге, ціна в нас має бути позначена в гривні. Це законом регулюється і має бути однаково для всіх, тому що ми живемо в Україні і правило має бути одне. Інформація на ціннику має бути завжди доступна, достовірна, своєчасна і нести таку інформацію. Це ціна вказана за одиницю товару, потім найменування суб'єкта господарювання, що продає цей товар, потім відомості про вміст шкідливих речовин, якщо цей товар відповідає, підлягає під цю категорію. Далі, дані про ціну і умови придбання товару. От це в ціннику важливо побачити, якщо це акція чи скидка, там має бути це зазначено. Споживач має право бачити і попередню ціну, і та, яка діє на сьогоднішній день. Ну, про знижки і про акції ми поговоримо ще, а більш детально зупинимось на цінниках. Правильно це і чи відповідає вимогам, коли на товарі просто є наліпочка така, і там ціна. Там немає ні гривень, нічого. Ну, скажімо, 20.00. Тобто ми собі так думаємо, що це 20 гривень. Але цінника ніякого немає. Це порушення? Так, це порушення закону України про захист прав споживачів і правил надання торгівельних послуг. Тому що на ціннику має бути інформація не тільки про ціну його, а також містити інформацію про суб'єкта господарювання і про те, хто виготовив цей товар. Також умови його зберігання, використання товару надалі і термін придатності. Ну, це якщо такий товар, який має термін. Обов'язково має, якщо навіть товар не обмежений термін використання, має бути написано термін зберігання або термін використання не обмежений. Якщо це стосується одягу або якихось інших товарів. Тепер, напевно, наші глядачі бачили такі цінники, де дуже дрібненьким шрифтом написано так, що треба збільшувальне скло, аби побачити, що там написано. Як з цим? Ну, тут трошечки тяжче, ніби інформація є на ціннику, так підійде продавець. Ви можете завжди спитати в продавця, щоб він вам розказав, що яка інформація міститься на ціннику, якщо вам погано видно, тому що вимог, от яким там саме шрифтом, немає саме. Головне, щоб ця інформація вся була зазначена. Так, напевно, теж треба запрошувати продавця чи консультанта, коли цінників багато.
і важко збагнути, який цінник чого стосується. Скажімо, продаються шкарпетки, і там скорочення якісь, до яких шкарпеток то стосується той цінник, невідомо. Чи може покупець вимагати навести лад на цьому прилавку? Звичайно, тому що покупець має бути повідомлений про ті шкарпетки, як ви вже навели приклад, і цінник має бути відповідати. Бо зазвичай так, у наших магазинах продавців багато, консультантів багато, а як кинеться купувати, то людина може навіть не відразу зорієнтуватися, який цінник і до чого стосується. Особливо, якщо вони межують із цінниками по акції, без акції, і хтось перекладав, і консультанти часто кажуть, ой, то переклали, там акції немає. Це відповідальність консультанта або продавця, це відповідальність магазину, що вони мають слідкувати за цим. Тому що зазвичай так вони і говорять, але я ж вже повторююся, що споживач має доступну мати інформацію на сьогоднішній день. Так, покупець вибрав собі товар, взяв його і пішов розраховуватись на касу. І на касі з'ясувалося, що ціна на ціннику і ціна у чекові або оголошена касиром не співпадають. Вони різняться. І як правило, в більший бік. Що робити? Коли продавець виставляє ціну, зазвичай споживачі звертають увагу на те, що ціна на ціннику нижча. Наприклад, якась акція йде або знижка, і коли товар доходить до каси, виникають такі непорозуміння. Виставляючи цей товар на акцію або знижку, уже магазин, він заключає із споживачем, майбутнім своїм споживачем, договір публічної оферти. Тобто споживач бачить ціну, і він погоджується на цю ціну добровільно. І коли на касі виникають такі суперечності, найкраще з'ясувати це, покликати або старшого адміністратора, або старшого продавця до каси, з'ясувати ці питання, тому що відповідальність несе саме суб'єкт господарювання за те, що в них або в комп'ютері вони зазвичай говорять, що не поміняли, або в базі змінилась інша ціна. Споживач дає свою згоду на ту ціну, яку він бачить на сьогодні. Він погоджується на ту ціну, яку він бачить на ціннику. І якщо можливо, то найкраще, якщо вже бувають такі випадки, що споживач купляє декілька позицій і потім уже звернув, уже він розрахувався і звернув навіть в магазині, але вже розрахувався. І складає покупки, потім вже переглянув свій чек. То найкраще це зафіксувати відео зараз на телефоні, можна це зафіксувати і потім все одно покликати старшого продавця, когось відповідального, хто там є на сьогодні, наразі в магазині. І потім різницю має повернути магазин, в будь-якому випадку. Тобто касир, в принципі, не відповідає за це. За це хтось відповідає? Відповідає керуючий магазином або адміністратор. Адміністратор. Так. І варто порівнювати ціни ще до того, як розрахувався, то простіше з'ясувати все. Уважно вивчити цінник, якщо це стосується знижок або акцій. Але якщо такий випадок трапився, то вже безпосередньо з кимось старшим спілкуватися. Про ціни з'ясували, а і ви згадали про знижки. Які бувають знижки? В яких випадках вони застосовуються? Знижки найбільш поширені, які в нас є, це бонусні програми, сезонні знижки, розпродаж, фінальний. У нас дуже часто можна зустріти розпродаж. Або міжсезонні, це найчастіше ті, що трапляються, або акційні. А також ще можна сюди додати пільгові знижки, або якісь дисконтні, або бонусні програми. Це найчастіше, які трапляються знижки. Варто звертати при цих знижках на що увагу? Найперше, головне гарно подумати, чи потрібна вам ця річ, чи не потрібна, тому що дуже багато в сезон розпродажів магазини користуються, що покупцям от зараз йдуть новорічні свята, різдвяні свята, кожен хоче придбати подарунок як за найкращою ціною і найбільш вигідними позиціями і умовами для себе. То варто подумати, чи вам потрібно це, чи не потрібно, промоніторити ціни і вже з холодною головою йти до каси з цим подарунком.
Тобто протягом другої половини грудня моніторити ціни на ялинку і купити її сьогодні ще, хто встигне. Так. Це вже буде сезонний розпродаж. Ще будемо говорити про знижки. Знаєте, от буває так, що в магазинах, де продаються продукти, овочі, фрукти, і ну, явно неякісні вже такі підгнивші овочі і фрукти, і вони продаються по знижці. І такій суттєвій знижці. Що це таке? Ну, так, якщо говорити, логічніше би було їх утилізувати, але їх продають. Що з цим робити? Це порушення, не порушення? Як буде? Ну, порушення, якщо термін придатності не вийшов і воно має належний товарний вигляд, то порушення тут немає. Магазин, якщо бачить, що вже там термін доходить до кінця терміну придатності, то може поставити, це не його обов'язок, суб'єкта господарювання, може поставити знижку на такий товар. Споживачеві варто звернути увагу, все ж таки це вибір, вільний вибір споживача, то варто звернути увагу на кінцевий термін придатності, умови його зберігання і взагалі товарний вигляд. Про акції. Акційні пропозиції. От святкові акції, передсвяткові акції. Що таке акція, що таке знижка? Є взагалі якось воно розмежовується, ці поняття? Ну, акція і знижка, саме головне, на що варто звернути увагу споживачу, це те, що вона має завжди термін дії своєї. Дуже часто цих правил не дотримуються. І найбільше скарг у нас за цим, що не дотримуються норм. Акція, в нас фінальний розпродаж може тривати і рік, і півроку, і незрозуміло, коли він закінчиться. Ліквідація складу. Ліквідовується не один рік, і все на тому складі щось лишається. Все не можуть. Бачили таке. Звертайтеся тоді до нас, бо в наші обов'язки ще теж входить моніторити рекламу, чи дотримуються суб'єкти господарювання закону України про рекламу. І саме в цьому законі визначено, що обов'язково мають бути чітко визначені терміни проведення таких акцій. У нас дуже часто можна зустріти, це найбільше порушення, що не зазначені терміни проведення таких знижок або акцій. І має бути чітко зазначено. Також варто споживачеві звернути увагу, чи скидка, акція, знижка діє на весь асортимент товару, чи це на кілька одиниць тільки, чи на якийсь виключний перелік. Тобто, перш за все, це відповідальність споживача. Ну, це ліквідація складу, розпродаж усього асортименту. На це мають у продавця бути якісь документи, так? Так, звичайно. Вони для себе проводять або внутрішні якісь накази, це безпосередня їхня діяльність, але мають бути чітко затверджені ці. Не так, що сьогодні поставили мінус 10, а завтра вже мінус 20 без ніякої причини. Тобто все узгоджується в магазині і в них мають бути відповідні документи. Це однозначно. Про акції, знову ж таки, є магазини, де немає касових апаратів, немає терміналів і проводяться акції. Я не буду їх називати. Купуєш дві речі, третя за одну копійку. Купуєш одну річ, друга за 50% вартості. Якщо не підійшов цей товар, чи можна його повернути, коли немає документів? Ну, це вже порушення буде йти прав споживача, тому що магазини повинні магазини чи будь-хто фізична особа підприємець, в кого придбавається цей товар, має обов'язково видати якийсь розрахунковий документ встановленої форми. Навіть якщо від руки вже буде написано товарний чек, номер такий, то від дати, наприклад, і зафіксовано, що це ви придбали там ковтинку сірого кольору, артикул її такий-то, вартість її, яка складала, це буде вже підтверджуючим документом. Товарний чек, тобто. Так, обов'язково.
Якщо проводиться акція, то оформлює, знову ж таки, повертаємося, продавець оформлює це належним чином. Чи може покупець вимагати чи попросити йому надати документи про механізм проведення, цю всю процедуру проведення акції тієї чи іншої чи розпродажу? Ну, споживач має бути, якби йому мають довести до відома умови акції. Він повністю може розпитати про умови акції, які там відсотки скидки, на який товар йому будуть. Угу. Однозначно. Поговоримо ще про торгівлю в інтернеті. Що там? На що звертати увагу людям, які купують? В інтернеті дуже багато знижок, дуже багато привабливих, я вже так оцінюю, як привабливі пропозиції. Хоча, як визначити, що там щось не те? На що звертати увагу? Перше за все, зараз дуже розвинена мережа інтернет, і перед тим, як здійснити свою обдуману покупку, потрібно промоніторити ціну все-таки, якщо це велика покупка, і там акція або знижка дійсно така суттєва, що ви ризикуєте і хочете придбати саме там, ну, в цьому магазині або в цій мережі відповідний товар. Найкраще, які найбільш поради такі сучасні, це щоб суб'єкт цей господарювання був такий відомий. Великі платформи, от зараз у нас є сучасні, вони все-таки несуть більш відповідальність. На рахунок маленьких таких підприємців або ФОПів дуже тяжка ситуація. У нас дуже багато звернень. За один буває і декілька дзвінків. І приходять так до нас споживачі на прийом особистий, і це не такі скарги, що ми можемо тільки поспівчувати, а допомогти, на жаль, в багатьох випадках, я не скажу, що всіх, але в багатьох випадках ми не можемо, тому що немає інформації про суб'єкта господарювала. Оплатили на карточку, не знають кому, ну, зараз Приват24 або інші, там надають таку можливість, да, що заплатили там Іванову, Івану Івановичу, але більше немає ніякої інформації. Тобто перед тим, як купувати будь-яку продукцію, треба найбільше інформації дізнатися про суб'єкта господарювання, а не після того, як купили, а потім почали уже, коли ми дізнаємося більше, коли виникли якісь проблеми, хоче покупець, ну, споживач повернути цей товар, а суб'єкт господарювання або не виходить на зв'язок, або обіцяє, що завтра-завтра я поверну кошти або заберу у вас товар, або обміняю на інший, чи там належної якості, то дуже тяжка ситуація. І виходить так, що ми ніби і можемо допомогти одночасно. Це більше от кіберполіція займається. Якщо це масові звернення. Абсолютно, скажімо, убезпечитись неможливо, але бувають такі випадки, коли от щось купила людина, скажімо, за 200 гривень, заплатила гроші, заплатила за доставку там якихось 50 гривень, отримала товар, а він не те, що очікувалось. Треба відправити назад, платить знову. І поки оце все, то, ну, зрештою, та знижка, яка була надана, то вона поглинається оцими платами за пересилання, за поштові послуги, і вже і вигоди, як такої, не особливо і можна побачити ту вигоду. Як перевіряти, як ви кажете, суб'єкта господарювання? Що дає можливість ідентифікувати суб'єкта? Ну, для того, щоб звернутися до нас, наприклад, зі скаргою, потрібно обов'язково зазначити, якщо це фізична особа-підприємець, повністю його назву, прізвище, ім'я по батькові, код ідентифікаційний або ЄДРПО, як він там здійснює діяльність, і місце провадження суб'єкта господарювання, його діяльності. Найчастіше, які виникають проблеми, це те, що зазначають там, де його реєстрація фізичної особи-підприємець. І на квартиру ми не можемо вийти із перевіркою. Тобто це має бути все-таки якийсь офіс? Якийсь офіс або магазин. Або магазин. Так. Якщо говорити, знову ж таки, про оте повернення, акційний товар беруть, ну,
Певно, що охочі беруть, інакше би акції не проводились, якби не купували. Купила людина якусь річ, якийсь одяг червоного кольору, а потім роздивилась, не пасує. Пішла міняти на одяг зеленого кольору, а йому кажуть, не можемо прийняти, бо у нас акція була, все вже немає, ми не можемо. Чи є такі товари, які не можна повернути, чи є якісь умови повернення, і які права споживача от в цій процедурі повернення товару, який не підійшов? Не то, що він зіпсований, просто щось не підійшло. Споживач має право повернути товар належної якості, якщо на ньому збережені всі цінники, упаковка, збережена товарний вигляд, саме головне, для одягу або іншої речі, і має право повернути цей товар, незалежно від того, що акція чи закінчилася, чи не закінчилася, йому будуть повертати кошти згідно його розрахункового документу. Це перше. Якщо товар неналежної якості, на нього, ну, наприклад, істотний недолік виявив вдома вже споживач. Гудзик відірваний від ковтинки, але не просто відірваний, його не просто немає, а він вирваний, я кажу, народом з м'ясом. Про цей істотний недолік мав попередити продавець товару і повідомити про те, що на нього суттєво знижена ціна. В такому випадку, якщо продавець попередив споживача, цей товар повернути не можна, тому що на нього якраз діяла знижка. Але якщо продавець цього не зробив, споживач має повне право повернути цей товар. У якому вигляді має бути оте попередження? В усному? В усному. Тобто будемо покладатися на порядність? На порядність і добросовісність продавців, так. Які товари не можна повернути ні за яких обставин? В нас діє постанова від 19 березня 1994 року, номер 172, де є вичерпний перелік продукції належної якості, товарів належної якості, які не можна повернути. Перш за все, це продукти харчування, товари медичного призначення, і там є цілий перелік непродовольчих товарів, які не можна повернути. Я наведу приклад. Це натільна білизна, постільна білизна, панчішно-шкарпетні вироби, і косметика, і інші товари. Тепер про порушення і перевірки, які відбуваються, як вони відбуваються, які, коли вони відбуваються, на, що може бути підставою для перевірки, чи можна і без підстави просто планова перевірка, як ви працюєте? В нас є планові і позапланові перевірки. Планові в нас затверджуються Державною службою з питань безпечності харчових продуктів. В місті Києві знаходиться це Державна служба, Держпродспоживслужба України. І позапланові перевірки ми працюємо. Вони проводяться в нас за письмовою скаргою споживача. В письмовій скарзі, як я вже сказала, я повторюся, має бути чітко зазначити, яке питання, які права саме порушені споживача, потім повна назва суб'єкта господарювання, і потім уже після того, як ми отримаємо всю цю інформацію, вона можливо бути з першого разу, якщо ні, то ми пишемо листа до споживача, чи іншим способом дізнаємося потрібну нам інформацію, і вже потім тільки маємо погодження, надаємо до Держпродспоживслужби України, і після тільки її погодження, тобто її дозволу, ми виходимо, оформляємо всі документи належним чином і виходимо на перевірку. Це наказ і направлення. Скільки зазвичай проходить часу від звернення споживача до фактично перевірки? Ну, ми працюємо, тут у нас діє закон про звернення громадян на протязі 30 днів, але в разі, якщо там чи немає погодження, чи ще немає якоїсь інформації від споживача, то ми можемо продовжити до 45 днів, але обов'язково споживача ми в будь-якому випадку повідомляємо. І ще в нас є звернення урядова гаряча лінія, там термін дається 15 днів календарних. Тобто, у разі, якщо споживачу
здається, що порушені його права, або вони фактично порушені. Як звертатися? Які докази? От купила людина запакований якийсь продукт харчування, сподіваючись, що він нормальний, принесла людина, ну, консерву якусь додому, відкрила, а там що робити? Як довести, що хай з акцією без акції, як завгодно, що робити? Ну, найперше звернутися в магазин з вимогою повернути товари. Якщо ні, то тоді вже до нас, вулиця Шевченка, 53, що місто Хмельницький. Що фіксувати, фотографувати? Фотографувати обов'язково. Відеофіксація, фото, так? Обов'язково, і, так. І є розрахунковий, розрахунковий документ. Ну, звичайно, виходимо потім на перевірку, або ну, у нас є ще інший відділ, який займається саме безпечністю харчових продуктів. І там уже ми тоді діємо згідно чинного законодавства. Ну, і наостанок, які порушення ви фіксуєте під час перевірок, і наскільки охоче суб'єкти господарювання усувають недоліки? Як ви це контролюєте? Найчастіше суб'єкти господарювання йдуть, ну, все-таки за законом, ми їм пояснюємо їхні і права, і обов'язки, так як і споживачам. Коли надходить до нас скарга, то це не обов'язково може бути перевірка, ми можемо просто роз'яснити споживачеві його права в даному випадку, бо, можливо, там порушень і не було, а споживач цього не знає. Ну, да, здалося можливі, йому, да, що там. Можливі різні випадки, але вже якщо виходимо за скаргою, то і суб'єкт господарювання теж проводимо, як би, скажімо так, його навчання ж, так. Ну, так, звісно, це перше. Які найчастіше порушення? Це невидача чеку, може бути. Не всі суб'єкти господарювання хочуть повертати товар. Акції без акції, можливо, також фіксуємо ці звернення. І строки проведення акції завжди зазначають? Ну, якщо письмові скарги, то в нас зазвичай питання тут не стоїть. Зазвичай стоїть просто повернення товару. А вже якщо не зазначено терміни проведення цієї акції, це вже більше стосується закону України про рекламу. Тобто акція, інформування про акцію – це все-таки рекламування певної діяльності, вважається, так? Ну, акції чи одне, а вже про рекламу – то трошечки інше. Але питання, ну, найчастіше, те, що в нас скаржаться споживачі, це от невидача розрахункового документа, я повторюся, або неповернення товару. Або ще, ну, в нас є, але сьогодні ми це не піднімали питання, це, якби, ну, найчастіше те, що у нас зустрічається, те, що повернення або проведення товару за гарантійним ремонтом. Це вже стосується побутової техніки або складної побутової техніки. Дякую вам за розмову. Сподіваємось, що ця інформація, яку ви надали, і поради будуть корисними нашим глядачам. А я вам нагадаю, що моєю співрозмовницею була Оксана Калініченко, начальниця відділу захисту споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Ми говорили про ціни, знижки та акції. Уже скоро настане новий рік. Сподіваюся, що ми будемо жити у мирі і достатку, і ніщо не затьмарить наше життя з вами. Дякую, що були суспільним. Залишайтеся з нами і у новому році. Гарних вихідних, веселих свят. Зустрінемося обов'язково.